Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 10 листопада у Житомирі після невідомих вибухів є пошкодження. Мабуть, таки відпрацювали іскандери, адже тривоги не було, пишуть у небі експерти. В той же час в Житомирі працювали наші F-16, а в Чорнобильській зоні білоруси рухнули невідомої винищувачі. За словами телеграм-каналів жертв, в результаті атаки немає, втім є незначні пошкодження комерційних будівель. В той же час за 6 кілометрів від житомирського кордону пролунали вибухи на одній із російських баз. Цілий ешелон з технікою та особовим складом зійшов з рейок. Серія хлопків пролунала і на аеродромі Мачулище, звідки запускали безпілотник. Хлопки лунали і на Зябровці. Першим про інцидент у Зябровці повідомив гомельський телеграм-канал «Флагштука». У соцмережах підрахували, що спалахів було з десяток, били так само, як вночі та вранці по Москві. Очевидно, зняв один із вибухів. Останніми днями російські окупанти активно перекидали до Білорусі ракети для зенітно-ракетних комплексів С-300 та С-400. Також іскандери, зокрема, їх везли на аеродром в Зябрівці. Звідки можуть завдати ударів по Житомиру чи Києву, Збройні сили України опублікували відеозвернення до населення та особового складу Збройних сил Республіки Білорусі з закликом не дозволити керівництву країни втягнути їх у брудну війну Росії проти українського народу. Відповідне відео опублікував стратком ЗСУ у Фейсбуці. Збройні сили України звертаються до білоруського народу. Століттями наші народи пов'язували дружби і добросусідські відносини. Багато разів у нашій історії ми боролися проти спільних ворогів, завжди підтримували один одного. Сьогодні ваше керівництво готується приєднатися до російської збройної агресії проти України. Збирається залучити білоруський народ у брудну війну, йдеться у відеозверненні. Відзначається, що під виглядом перевірок у Білорусі розпочалася прихована мобілізація громадян для комплектування спільного з Росією групування військ на кордонах з Україною. При цьому військові акцентували, що Україна не становить загрозу для Білорусі. З 24 лютого територія вашої країни використовується для населення. Нанесення ракет авіаційних та артилерійських ударів по території України через територію Білорусі здійснювався наступ на Київ. Україна досі не відповіла на цю агресію. Дружбу між нашими народами ми цінуємо вище, ніж відповідна злочинні дії вашого керівництва. У своїх виступах Лукашенко говорить про неіснуючі військові загрози і про готовність до превентивних дій, наголосили в ЗСУ. Лукашенко намагається прикрити можливу участь Збройних сил Республіки Білорусі у війні проти України так званими спільними угрупуваннями, адже наказ наступати отримує саме воно, а не сама армія Білорусі. Навіть якщо білоруським військовослужбовцям відмовляться воювати проти братнього українського народу, російська частина спільного групування може потягнути їх за собою. Якщо армія Білорусі підтримує російську агресію, ми відповімо. Відповімо так само жорстко, як відповідаємо всім окупантам на території України. З використанням всього арсеналу зброєнь і з нанесенням ударів по військових об'єктах на території вашої країни, додали в зверненні. В Україні цього не хочуть, тому Генштаб ЗСУ звернувся до Білорусі напряму. Ми закликаємо всіх громадян Білорусі не виконувати накази вашого керівництва про вступ у війну проти України, які є злочинними згідно Конституції Республіки Білорусь і нормами міжнародного права. Ми закликаємо вас не розділяти відповідальність за військові злочини, вже скоєні російською армією в Україні. Ми закликаємо вас не ховати ваших синів, чоловіків, батьків, братів, які загинули за амбіції, страх Путіна і Лукашенка втратити свою владу, заявили в ЗСУ. У зверненні зазначили, що військові злочинці в будь-якій разі опиняться на лаві підсудних. Імперії руйнуються, залишаються народи, звичайні люди, які можуть бути друзями, можуть ворогами. Як буде, залежить не від Лукашенка і Путіна, а від кожного з вас. Якщо вас якимось чином змусять перетнути український кордон зі зброєю в руках, не застосовуйте свою зброю. Зупиніться, опустіть стволи вниз, почекайте представників Збройних сил України. У цьому випадку ніхто по вас стріляти не буде, Бог і правда з Україною, а вам потрібно зробити правильний вибір. Ми впевнені, що ви його зробите, резюмували у ЗСУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!